Зараз покажу найбюджетнішу ігрову механіку на червоних перемикачах. Комплектація мінімальна, є пулер для кейкапів, інструкція, ну і стяжка для кабель менеджменту. Кабель достатньо довгий, достатньо м'який і брендований. Багато точок контакту з поверхнею, кабель можна покласти в будь-яку сторону, і 2 рівні висоти нахилу теж з резиновими вставками. Перемикачі Origin червоні, звучить клавіатура добре. Підсвітка не RGB, на кожний рядок клавіш свій колір, але є багато режимів. Ну, звичайно ж, можна також регулювати і яскравість підсвітки. Всі режими за одне відео я вам показати не встигну, можете бачити деякі з них на екрані, їх там достатньо багато. Гарантія на клавіатуру 24 місяці. Доставка новою поштою. Ця інформація для замовлення є в описі та коментарях.